зараз на прямому зв'язку зі студією з'явився польський журналіст і блогер із Варшави Ігор Ісаєв. Ми будемо говорити про візит Володимира Зеленського, сьогоднішній візит до Польщі. Пане Ігорю, добрий день, слава Україні! Героям слава, добрий день, Україно! Пане Ігорю, ви знаєте, про візит нашого президента Володимира Зеленського до Польщі стало відомо ще за кілька днів. Канцелярія польського президента про цей візит повідомляла. І це якось так несподівано за умов війни, тому що всі візити відбувалися не анонсовані. Сьогодні Володимир Зеленський у Польщі. Чого чекати від цього візита і як зустрічали у Польщі українського президента? От, власне, зараз він був, буквально кілька хвилин тому закінчилася церемонія на площі перед президентським палацом, тобто вони пішли зараз з Дудою на переговори, так, і була така урочиста церемонія. Тут є багато символів. З кожного візиту свого закордонного Зеленський завжди, як ви, напевно, вже звернули увагу, в Україні робить шоу. І до кожного з цього візиту робить шоу досить так, я би сказав, ігнорантсько. Тобто в такому, показує свою сміливість, і він хизується цією сміливістю, так? І з кожним візитом це є таке підвищення ставок цієї сміливості. І, власне, те, про що польська сторона, як ви правильно звернули увагу, говорила, що цей візит був вже анонсований заздалегідь, тут показується про те, що от перед носом Путіна я так безпечно можу собі дозволити вже такий візит проанонсувати. Це зі сторони Зеленського, це така досить, мені здається, свідома гра, у якої є кілька реципієнтів. Це от, окрім Росії, перед якій він просто таким чином крутить дулю перед носом, це таке показання світові, гра на закордонні медіа. Ви прекрасно знаєте, що, напевне, що у Зеленського імідж у світовій і закордонній пресі, так само в польській пресі, є значно краще, ніж в Україні. Так, в Україні ця внутрішня політика, вона вже якийсь час тому почалася. В закордонному світі, скажімо так, у зовнішньому світі, Зеленський – це такий великий напівголівудський, напівпрезидентський герой. І він – це черговий реципієнт цих сигналів, цих посилів. Він їм досить свідомо і досить добре, і непогано грається. Це якщо про пафос. До речі, тоді давайте нагадаємо нашим слухачам про те, що Путін сьогодні теж таку активність дуже виявляє, і Радбез збирає, і з послами збирається, там із Сполучених Штатів, Європейського Союзу, і ще кількох держав, і з Лукашенком він також сьогодні зустрічається. Чому так разом? Ці події просто співпали. Зеленський Польщі говорить про безпеку, про війну. Ігорю? Більше якби немає зустрічати. Ну, це просто смішно вже, так? Тобто, але, може, от, власне, повернемося, бо я вам сказав оцю ось пафосну частину. На пафосну частину вашого питання відповів, натомість дивіться. Давайте тепер перейдемо, можливо, не до пафосу, бо це, мені здається, цікаво, так? Бо тут, окрім цієї пафосної такої великої гри на символи, те, що Зеленський ввечері буде промовляти з площі перед Королівським палацом, це робив Байден от зараз і рік тому, так? Тобто це абсолютно це таке от вклинення у Байденову колію. І це буде таким чином повторюватися, знову ж таки, з американським цим пафосом. Натомість, крім цього, от є питання, так? Це дуже важливо, дійсно, символи, пафоси, оці ось патріотичні речі. Натомість є питання, котре от у польській публічній дискусії, мені здається, важливо їх теж озвучити у вас в ефірі, котрі ставляться. Тобто, окрім цього, все-таки треба говорити про певні якісь речі
польсько-українських відносинах. Вони зараз змінилися дуже позитивно. Натомість питання перше, чи не варто в зв'язку з цим зробити великий, але все-таки документальний жест? І ця візита була би такою нагодою для цього, щоб підписати таку умову на зразок німецько-французького єлизейського порозуміння. Тобто велику польсько-українську умову, де будуть описані оці ось ці наші стратегічні напрямки. Бо ми знаєте, ми 20 з лишнім років повторюємо, що ми стратегічний партнер одне одному, але добре би було, щоб у нас це документально записувалося. Бо ви, напевне, теж і слухачі, напевне, теж знають про те, що польсько-українські відносини, коли ось періоди у цього пафосу великого спадають, вони починають крутитися навколо там якихось історичних речей, зовсім неістотних, дуже символічних, дуже замінованих і дуже легко розігруваних, політично розігруваних. І от зараз є питання, ну, зараз є час, щоб поставити питання, що нам зробити конкретного, власне, щоб наші стосунки знову не скотилися, коли от війна, вона вже починає приїдатися значній частині польського суспільства також, щоб вони знов туди не пішло в умовного Бандеру і волинську різанину. Цього зараз не буде, на жаль. Хоча зараз, власне, є такий час на підписання таких великих програмних документів, які можуть впливати на ці відносини там протягом 20-30 років поза цим контекстом, власне, великих слів, що ми один одного стратегічні партнери, але так от по-тихому, по-сусідськи будемо один одному підкладати якихось свинючок час від часу. Ну, коли нам політика внутрішня буде казати, це я про польські речі говорю, бо у Польщі зараз будуть президентські вибори і вже починається гра. Якщо там ви звернули увагу, там в анонсі цього візиту говорилося про польських фермерів, про українське зерно, там щодо якого якась група польських людей ну, має свої застереження і протестує. Це ось, власне, абсолютно частина польської політики і намагання певних антиукраїнських кіл, які тут ніде не зникли, от, власне, цим гратися. І добре би було, власне, зі сторони Зеленського і Дути запропонувати щось таке, щоб елімінувало такі речі. До речі, даруйте, перебуваю вас, є вже інформація про те, що міністр сільського господарства Польщі подав у відставку через кризу із українським зерном, тема якою ви торкнулися щойно. Що ви знаєте про цю відставку, що ви можете коротко сказати про цей скандал, чому і для Польщі, і для нас це вкрай важливо? У цьому скандалі є кілька речей. Він абсолютно вигаданий і висмоктаний з пальця, в тому сенсі, що він перекерований своєю увагою на українське зерно. У польському сільському господарстві дійсно відбуваються досить важкі складні речі, дуже багато аграріїв незадоволені, але це не є причина в цьому в українському зерні. Це причина є, власне, у нездільній такій політиці міністра сільського господарства. І добре, що пішов зараз у відставку, але і це, можливо, добрий жест на цей візит якраз. Натомість, якби ця справа вся з українського зерна, от вона вигадана абсолютно. От вона вигадана, там є абсолютно такі політики, які при цій справі крутяться. Це політики, відомі зі старих от якихось україноцентричних, скажімо так, речей. Вони зараз шукають себе яким чином зреалізувати і часом знаходять собі якісь такі теми. Вони там то мігрантів знайдуть, то от зараз українське зерно знайшли, так, і роздмухують з цього якісь небувалі речі, там, власне, йдеться про таке роздмухування, так. Тобто цієї теми, як такої, її взагалі немає. От просто вона є роздмухана, вигадана, і за нею стоїть автентичний гнів польських аграріїв, але на нездільну власну сільськогосподарську політику, а не на українське зерно. Українське зерно там просто стоїть через те, що ну, хтось, деякі кола часом люблять шукати собі зовнішніх ворогів. Ну і от бачите, Україна в певних контекстах вже стає таким зовнішнім ворогом для Польщі, тому вертаючись у цей контекст, це питання залишається. Яким чином нам оцей великий суспільний громадський польсько-український рух, який ми бачили протягом останнього понад року, перекути в такий напрямок, щоб він
не став пізніше розчаруванням таким, яким будуть гратися от, і робити, повертати його на якісь речі не до кінця хороші для двосторонніх взаємин. 100%. Ну і безпосередньо до візиту знову повернемося Володимира Зеленського до Польщі. Питання української оборони будуть в центрі уваги. Це зрозуміло нам. Про це наголосив прес-секретар президента Сергій Никифоров. Як ситуація виглядає зараз? Розуміємо, що Польща надає Україні від самого початку війни шалену підтримку і, зокрема, щодо оборони українських територій. Розкажіть. Ну, ми конкретики не знаємо, і я маю надію, що знати не будемо найближчим часом, і це дуже добре. Натомість, ну, з того, що, про що ми можемо вже, з того, про що ми знаємо, можемо говорити, це, напевно, буде праця, власне, польської оборонної промисловості на благо України, на благо підтримки України, і вона працює, ця оборонна промисловість, виробляючи снаряди, і налагоджуючи, так, ремонтуючи військову техніку, яка так само, бо Польща це не тільки виробник, це теж і ремонтний великий цех. І тут треба мати цього свідомість. І я маю надію, що там все-таки будуть прийняті якісь конкретніші рішення, можливо, буде передача якоїсь інформації Зеленського в справі того, коли врешті-решт Україна отримає не тільки міги, але і F-16. Ну і зараз я бачу повідомлення, що завершиться візит Володимира Зеленського до Польщі підписанням угоди про офіційне залучення польських підприємців до відбудови України. Цілий механізм співпраці з цього приводу планують створити. От що ви скажете з цього приводу? От такі думки про майбутнє. І всі ми сподіваємося, звісно, недалеке майбутнє. На що дають вони нам сподівання? Ну, це, звісно, добра умова, тільки вона стоїть на кілька рівнів нижче, ніж та, про яку я, власне, вам намагався попередньо говорити всі кілька хвилин. Так, тобто, ну, звісно, добре, що там польські підприємці, вони давно хочуть включитися у відбудову України, вони прекрасно розуміють, що дуже великі гроші на це підуть. І це, в принципі, ця тема, це дуже внутрішня польська тема. От те, що польські підприємці от хочуть відбудовувати Україну, бажано за чиїсь західні гроші. Я думаю, що це направлено власне в цьому контексті, щоб задовольнити от цю групу людей і, скажімо так, дати підприємцям таку надію на ці великі контракти. Це дуже добре, бо польські підприємці знають Україну. Так, ви прекрасно знаєте, що там Мостосталь, наскільки я пам'ятаю, дуже активно була, тобто будівнича велика польська спілка присутня в Україні. Ще кілька таких концернів, які, власне, займалися будівництвом. Ігорю, даруйте, перебуваю вас. Поганий дуже зв'язок, насправді. Я вам дуже дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією, що хоч трохи ми змогли поговорити про візит Володимира Зеленського, нашого президента, до Варшави. Я нагадаю, це перший офіційний, самоофіційний візит від початку прямого вторгнення Російської Федерації на територію України. І слухачам я скажу, що Ігор Ісаєв, польський журналіст і блогер з Варшави, спілкувався зараз зі мною. Ідемо на новини. Обов'язково почуємось трохи згодом. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.